багаття. Я знаю, Сьогодні вечір Івана купали. красную точку нажми. Главное, чтобы... А вінок на голову. Де вінок на голову? Мені. Ти нажала вже кнопку? Уже знімаєш? Да. І ти знімаєш? Саша, у тебе штани будуть горіти не так. Вінок. Я в зеркало посмотрю. Так нормально? Я в зеркало гляну. Так нормально? Красиво. З праздником Івана купали. Толя! С праздником! С днем рождения Натаху! Саша, Отлично. Так, тепер ти. На. Передаю.